Оперативники управління стратегічних розслідувань Черкаської області, слідчі обласної поліції за процесуального керівництва прокуратури області викрили групу осіб, яке налагодила підпільне виробництво побутової хімії та алкогольної продукції. Організували діяльність виробничих цехів двоє мешканців Сміли. Зокрема, один цех, де виготовляли побутову хімію, та два цехи з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв. Загалом у нелегальному бізнесі було задіяно 16 осіб. Постачання компонентів до цехів, виробництво та реалізація фальсифікату, а також його доставка замовникам. Реалізовували контрафактні товари по всій території України оптом та у роздріб через торгівельні точки на ринках. Продукцію збували під логотипами відомих торгових марок. Також поліцейські встановили місця зберігання фальсифікованої продукції. За результатами проведення санкціонованих обшуків у цехах, складах та за місцем мешкання осіб, причетних до підпільної діяльності, правоохоронці вилучили речові докази, а також обладнання, тару, етикетки з логотипами відомих торгових марок, чорнові записи та 200 тисяч гривень. Загалом поліцейські вилучили продукцію на суму понад 1,5 мільйона гривень. Кримінальне провадження відкрито за статтями Кримінального кодексу номер 190 «Шахрайство» та 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів».